От ви дуже так слушно зауважили, да, стосовно портів. І я би хотів би висловити велику подяку нашому керівництву, насамперед Міністерства транспорту, Міністерства інфраструктури, перепрошую, що вони зробили в перші місяці війни, коли були закриті всі порти Великої Одеси, Миколаєва, Херсон ми втратили, ну, за Маріуполь, Бердянськ я взагалі-то мовчу. І у нас, у морської держави, був тільки єдиний виход якось там до мірових ринків збуту, да, це через Дунайські порти. І Дунайський регіон, він ніколи не був налаштований, да, для перевалки до такого великого об'єму вантажів. Це дуже велике щастя, що ще до війни, да, там за часів мого депутата в той період, була зроблена дорога, траса М-15 Одеса-Рені, і всі ці вантажівки могли їхати по нормальній, хорошій, відремонтованій дорогі. Бо якщо вона була в тому стані, як до ремонту, то таких обсягів ми б не досягли б ніколи. І це по-перше. Але це було там колись. А за часів вже повномасштабного вторгнення було дуже велика робота зроблена, насамперед, дебюрократизація процесів перевантаження. Тому що Міністерство інфраструктури сказало, хлопці, робіть, що хочете, але давайте ви перевалюйте, робіть, вивозьте і тому подібне. Сказав, у вас є там 2 роки, працюйте, потім ви повинні там мати там певні дозволи, да? Робіть це паралельно з тим, що ви налаштовуєте роботу. І робота почалась. По-друге, ми знаємо, ну, мабуть, не всі наші глядачі знають, що таке Гірло-Бистре. Да? Це канал, який з'єднує нашу річку Дунай з нашим Чорним морем, з нашими територіальними водами Чорного моря. От. І це дуже був обмілілий канал. І там перші декілька місяців війни він взагалі був заблокований, і через нього неможливо було робити навігацію. Але наші Збройні Сили в місті з Міністерством інфраструктури, вони не знайшли вихід, як це блокувати, почали дозволяти навігацію для дуже маленьких суден, але потім наш Мінтранс, він туди доправив днопоглиблювальні одиниці, ну там земснаряди, от, і вони поглибили цей канал. І він таких глибин не пам'ятає за часів, я не дуже хочу це згадувати, але за часів Радянського Союзу це велика важкі часи, це, потребували, да, такі це речі. Велика робота, яку вони зробили, і в дуже стислий проміжок часу. Я вам хочу сказати, що на своєму піку, коли працював Дунай, тільки Дунай, Дунайські порти, ну порти Дунайського всього регіону, да, так, Ілія, Ірині, Ізмаїл і такі часні маленькі термінальчики, які з'явилися, ну це нам допомогло експортувати до 3 мільйонів тонн зернової продукції, аграрної продукції, перепрошую, на місяць. Це дуже великий показник, дуже великий. І це таки, да, і допомогло зберігти і нашим фермерам, і свої врожаї, і свої підприємства, і розвивати економіку. Це був дуже великий поштовх, і я вважаю, що керівники на той час, ну вони такі залишились тими ж, які є і до сьогодні, вони зробили дуже велику справу, і це честь і хвала, я іншому сказати не можу.